Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 квітня. Сьогодні у випуску. Зміни у складі обласної ради. Нагородження, звіти, запити. Підсумки квітневої сесії Сумської обласної ради. Хочеш бути конкурентним – модернізуйся. У Сумах пройшов форум енергоефективності. Шлях у велику політику відкриває для активної молоді Сум школа політичного успіху. Сумщина розвивається, але проблеми сумського НВО стримують цей розвиток. Про це на сесії облради розповів депутатам голова Сумської облдержадміністрації. За словами Миколи Кличка, держава має надати преференції машинобудівним підприємствам України. Також на сесії розглядали питання захисту інституту сім'ї, підтримки чорнобильців, жорстокого поводження із тваринами та не погодилися із забороною закупівлі молока у селян. Сесія починається із нагороджень. Почесну грамоту за вагомий внесок у розвиток спорту отримує від губернатора Сумщини Максим Галінічев, шестиразовий чемпіон України, чемпіон Європи серед молоді і кращий боксер чемпіонату Європи 2017, чемпіон Європи серед молоді 2018 року. Дійсно, та молодь, яка прославляє нашу Сумщину, і, чесно кажу, дуже вражений нашою школою бокса. І думаю, що депутати нас підтримують, що треба цій талановитій молодій людині дати допомогу. Це ми, я думаю, зробимо всі спільними зусиллями. Хотів би сказати огромне спасибо губернатору Сумської області за підтримку, начальнику облспорту. Ну, спасибо, що підтримуєте. Буду старатися радувати результатам депутатів. Всім спасибо. Грамоту Верховної Ради України за вагомий особистий внесок у реалізацію державної політики у сфері охорони здоров'я отримає Світлана Метенко, головний лікар Сумського районного центру первинної медико-санітарної допомоги. Від приємного до сумного депутати обласної ради згадують свого колегу, який нещодавно пішов із життя. Назавжди в пам'яті і депутатського корпусу обласної ради, і виборців залишиться наш колега Геннадій Світський, який пішов з життя 9 квітня на 58-му році життя. Він був активним депутатом, неординарною особистістю, доброю людиною і вимогливим керівником. Виборча комісія повідомляє про зміни у складі обласної ради у зв'язку із смертю Геннадія Свірського. Сумська обласна виборча комісія за черговістю в списках політичної партії організації блока Петра Порошенка визнала наступним депутатом Євдокимову Тетяну Олександрівну. Голова обласної ради вручає Тетяні Євдокимовій посвідчення депутата. Далі депутатські запити. Голова фракції «Укроп» піднімає питання браконьєрства і жорстокого поводження із безпритульними тваринами. Наголошує на актуальності цієї проблеми з огляду на випадки обстрілу собак у Великих Вільмах, їх отруєння у Сумах, а також незаконного полювання на козуль у Шосткінському районі. Прошу наступної сесії керівництва Нацполіції та прокуратури звітувати з докладною інформацією про хід розслідування усіх кричущих інцидентів жорстокого поводження із тваринами та браконьєрства на теренах Сумської області за останній рік. Саме про це мій депутатський запит. Повторююсь, десь йдеться про суспільно значущу інформацію, і ми в партії «Укроп» наполягаємо на необхідності її оприлюднення. Це важливо для суспільної дискусії про те, як нам далі жити, не втрачаючи людських облич. Депутати запит підтримують. На трибуну зі звітом про підсумки діяльності у 2017 році виходить губернатор Сумщини. Розповідає про досягнення у сфері децентралізації, втілення медичної та освітньої реформ, а також про позитивні зрушення у промисловості та сільському господарстві. Відзначає те, що у Сумській області створили найкращі умови для бізнесу. Результатом нашої спільної роботи, шановні колеги, стало те, що Сумщина зайняла перше місце за легкістю ведення бізнесу серед інших регіонів України, що підтвердилось дослідженням Офісу ефективного регулювання та спілки українських підприємств рейтингу «Регіональний Doing Business». Він проводився за методологією Світового банку за 5 напрямками взаємодії підприємців із владою. Обранці ставлять губернатору питання. У фракції опозиційного блоку хочуть почути, що робить облдержадміністрація задля вирішення проблем сумського машинобудівного об'єднання. Є величезна 6-місячна заборгованість по зарплаті, відсутні перспективні замовлення підприємства,
У мене запитання. Які Сумська обласна державна адміністрація вживає заходи щодо погашення існуючої заборгованості, щоб підприємства були в тому числі державні замовлення і стабілізувати роботу цього підприємства? Микола Клочко переконаний, для того, щоб реально вирішити проблему, держава має створити для машинобудівної галузі особливі умови. Наші підприємства машинобудівні, а для Сумської області це просто була свого часу провідна галузь економіки, мають отримувати певні преференції, як би це комусь не подобалось, як би це, можливо, там не узгоджувалося з певною політикою, яку нам в тому числі намагаються нав'язувати певні міжнародні структури. Але я глибоко переконаний в тому, що лише коли наші машинобудівні підприємства отримують внутрішнє замовлення, ми зможемо вийти з цієї критичної ситуації. Серед питань порядку денного – звернення до президента, Кабміну та парламенту щодо захисту інституту сім'ї. Десятки сумчан, що прийшли до сесійної зали, просять обранців висловити свою незгоду із намірами змінити законодавство. До сімейного кодексу, до Конституції, де пропонують слова «сім'я – це союз чоловіка та жінки» змінити на слова «сім'я – це союз двох осіб». Оці люди прийшли стати на захист сім'ї в Україні. 48 депутатів голосують за те, щоб зберегти інститут сім'ї. Підтримують також ініціативу опозиційного блоку звернутися до центральної влади стосовно відтермінування введення у дію нових стандартів закупівлі молока у населення. По закупці молока у жителів сіл, запрет якого буде вже з 1 июля 2018 року. Ця проблема в Україні коснеться більше 1,5 мільйона сімей, а для яких практично всіх. Это основной заработок, это корова, это, которая дает молоко. Это абсурд, когда власть идет под диктовку МВФ и при этом говорит о том, что молоко, если закупать у селян, то это молоко второго сорта. Это молоко плохое. Как может быть молоко, которое у бабушки и дедушки в селе, которое на натуральных продуктах, оно без добавок, без порошкового, это нормальное молоко. Поэтому мы сегодня потребовали от власти, чтобы они отсрочили введение этого положения, так как следующий шаг будет. Это, конечно же, у тех, кто держит коровы, пойдут они на мясо, и государство останется без молочного животноводства. Ще одне звернення від фракції опозиції адресоване уряду та Верховній Раді і стосується відновлення пільг чорнобильцям та підвищення їх пенсій. Далі зміни до бюджету, програми соціально-економічного розвитку та низки галузевих програм. Серед питань, за які проголосував депутатський корпус, поліпшення житлових умов для спортсменки із Глухова. Людина, яка прославляє нашу область і моє рідне місто Глухів на весь світ, яка є чемпіонкою світу і Європи по біатлону, це Анна Кривонос. Дівчина довго і плідно і важко працювала, прославляє нашу країну на всьому світі, а живе в таких не дуже умовах, які відповідають стандартам 20-21 століття. Тому обласна рада і Федерація біатлону спільно склалися і купили їй будинок. Усі питання порядку денного розглянули, тож голова обласної ради закрив сесію. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Європа для українського бізнесу. Хочеш бути конкурентним – модернізуйся. Це сучасний світовий тренд. Новітні технології енергоефективності та енергозбереження для малого та середнього бізнесу презентували у Сумах на форумі для малого та середнього бізнесу. Що пропонують європейські партнери українським підприємцям і чи готові допомагати реальними коштами – дивіться далі. У просторому холі конгрес-центру – зразки технологій енергоефективності та енергозбереження. Від паливних пілетів із відходів сільгоспвиробництва, які виготовляють на Сумщині невеликі приватні компанії, і до панелей сонячних електростанцій, розрахованих як для житлового будинку, так і для міні-підприємств.
представлені виробники, причому не посередники, а безпосередні виробники Німеччини, Польщі, а також і вітчизняного виробництва. Обласна мета цього заходу – впровадження новітніх технологій. Це технології енергозберігаючі. Це і утеплення, це і вікна, це і основний, такі, це основний напрямок – це в галузі енергозбереження по енергетиці щодо впровадження технологій нових світильників, які от представлені, безпосередньо представлені нашими німецькими колегами. Основна мета обласної Сумської обласної державної адміністрації – це скорочення енергоресурсів. Це дуже, ну, на даний час дуже актуально, тому ми налаштовуємо наших бюджетників, наших державної адміністрації щодо впровадження економіки енергоресурсів. Любі технології, які дають ефект і дають відповідне енергозбереження, ми тільки за, і ми тільки за те, щоб такі, такі технології були впроваджені як на бюджетній сфері, як в промисловості, так і для населення. Суми – це перший регіон, де власні розробки і технології у сфері енергоефективності і енергозбереження презентує відома компанія-виробник із Німеччини. Енергосберігальний світ – це LED-лампи і утеплення зданий. Насчет утеплення зданий ми являємося на даний момент ведуча компанія в Германії. І у нас порядка 200 тисяч квадратметрів ми вже утеплили. Тобто і той опит, який ми накопили в Германії, то качество ми б хотіли, щоб також відбувалося тут, на Україні. Утеплення – це економія і екологія. Если поставить такую лампу, экономия порядка 80-85%. Мы несколько лет сотрудничали с этими компаниями. Моя компания «Капитолий» с Украины и компания «Врекел Энфрай», но на территории Германии. А сейчас появилась идея вводить этот бизнес энергосбережающий по энергоэффективности на территорию Сумщины. Европейским партнерам это тоже интересно. Все нам здесь идут, слава богу, навстречу. Господин Фрай даже готов предоставить расчеты, насколько это помогает. Форум-виставку з технологій енергоефективності організували спільно Центр підтримки бізнесу, що фінансується за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку, і посадовці профільного управління житлово-комунального господарства обласної адміністрації. Однак актуальність теми зацікавила небагатьох представників місцевого самоврядування. Є пусті місця в залі, і розумію, що у нас, і бачу вже зараз по обличчям тих, кого знаю, дуже мало представників органів місцевого самоврядування, які своїми бюджетами і своїми можливостями і необхідністю впровадження енергозберігаючих технологій можуть сприяти і розвитку малого та середнього бізнесу в цій галузі. І це є великий мінус. Я думаю, що ми от якраз проаналізуємо цю ситуацію і все ж таки попрацюємо над тим, щоб залучати якомога більше місцевих бюджетів до впровадження енергозберігаючих технологій, тому що якщо це приватник працює над цим, він економить там свої власні кошти. А якщо над цим працюють органи місцевого самоврядування, то вони економлять не власні кошти, а кошти своїх мешканців. Посадовець говорить, хоч Сумщина вже кілька років на перших місцях в Україні із залучення теплих кредитів та заходів з енергоефективності, фактично ми тільки на початковому етапі масштабної роботи. Економія там зниження споживання газу там на 14% в сучасних умовах і в умовах енергетичної залежності все ж таки нашої країни від країни-агресора, треба про це говорити відверто, то я можу сказати, що ця робота всіми нами проводилась в Сумській області не на достатньому рівні, і збільшення заходів, збільшення таких форумів, зустрічі, все ж таки, я сподіваюся, що буде сприяти тому, що ми в пріоритети всі собі будемо виносити все ж таки не тільки задачу зекономити кошти, а й вирішити ще більш глобальну задачу – це зменшення енергетичної залежності України. Енергоефективність – це ключовий фактор підвищення конкурентоспроможності українських товарів на ринках. Тож основні дискусії на форумі – це сучасні енергоефективні технології та матеріали, програма підтримки стартапів у сфері енергетичної ефективності, можливості фінансування енергетичних інновацій за рахунок міжнародних фондів, можливості співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку для малого і середнього бізнесу. Передбачена зустріч з банкірами ЄБРР, які для великих і середніх підприємств, які мають обіг
біля 100 мільйонів гривень запропонують варіанти фінансування, в тому числі щодо проєктів з енергоефективності, енергозбереження. Кредити починаються від мільйона євро. Передбачено фактичне проведення енергетичного аудиту на одному із промислових підприємств Сумщини з демонстрацією портативних приладів і з розробкою техніко-економічного обґрунтування заходів з енергоефективності. Важливим етапом є розробка регіональних програм енергоефективності і їх бізнес-планування. Проєкти використання біогазових технологій, зеленої енергетики для громад – це практичний кейс енергоефективного села – та проєкти для енергомодернізації у житлово-комунальній сфері. У травні передбачений чотириденний тренінг з наступним коучинг супроводом учасників протягом 2 місяців. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Сумський обласний госпіталь для ветеранів війни поповнився сучасним обладнанням. Тут встановили електрокардіограф та апаратуру для фізіотерапевтичних процедур та реабілітації жителів Сумщини, третина яких – учасники бойових дій на сході України. Сьогодні на Сумщині проживає понад 36 тисяч ветеранів війни, у тому числі 10 тисяч – учасники АТО. Більшість потребує лікування та реабілітації. Оздоровчі процедури вони проходять у обласному клінічному госпіталі. Нині 30% пацієнтів закладу – це саме атовці. Це сталося в мене в районі Широкі, був там обстріл, і мене чуть-чуть вторичними осколками повредив колінка. Улучшення є. Приїхав сюди, ходити не мог. Зараз вже хожу, так вже з піддержкою палочки, ну вже ходимо. Обслуговування, якщо по 5-бальній системі, то отлично. У госпіталі для пацієнтів намагаються створити максимально зручні умови. Адже від цього теж залежить кінцевий результат лікування. Минулого року у закладі почали оновлення матеріально-технічної бази. Сьогодні від Сумського району отримують ще й сучасний електрокардіограф та 2 апарати для фізіотерапевтичного відділення. Такі прилади були вкрай необхідні, як для діагностики, так і для лікування, говорять лікарі. Для діагностики серцево-судинних захворювань, для діагностики порушень ритму, порушень провідності. Саме серцево-судинна патологія на сьогодні посідає перше місце у структурі захворювань. А фізіотерапевтичне обладнання для реабілітації, для відновлення, як функції суглобів, як функції шлунково-кишкового тракту, як функції хребта. Тому без цього обладнання ми не зможемо надавати повноцінні медичні послуги. Електрокардіограф, яким до цього часу лікували пацієнтів, вже давно застарів, зазначають медики, адже використовується він ще з 80-х років. Тож сучасне обладнання значно підвищить ефективність лікування. Сучасне обладнання, воно розраховано на прийом одразу кількох пацієнтів. Тобто, якщо ультразвуковий апарат, ми можемо одразу двох приймати. Плюс здесь уже запрограмированы встроенные программы, которые могут индивидуально подбираться под конкретного человека. На нове обладнання із бюджету Сумського району виділили 100 тисяч гривень. Відтак Сумський район став першим із 18 районів Сумщини, який передав субвенцію на покращення матеріально-технічної бази обласного клінічного госпіталю. Ми раді, що ми маємо сьогодні можливість і знайшли таку співпрацю для того, щоб наші хлопці почували себе і після вже закінчення тих страшних подій тут захищеними, щоб вони мали увагу від нас, від вас. Це вкрай необхідно. Підтримувати обласний медичний заклад власним внеском у Сумському районі розпочали минулого року. Тоді у палатах зробили ремонт, придбали телевізори та холодильники. Як умови, скажіть? Чого не вистачає? Умови хороші. По порівнянню з тим, що було і зараз, то, звісно, приємно полежати, поправитися. Ви кожного року проходите? Так, двічі на рік. Двічі на рік, навіть двічі. Я вважаю, що сьогодні районна рада і районна адміністрація хоч тут вже якийсь приклад зробила жителям Сумського району, хоч тут вже якесь поліпшення. А саме через отакі окремі моменти в житті і розумієш рівень, який є. Спасибі вам велике, наші районні хлопці дуже вам вдячні. Оскільки госпіталь є закладом обласного рівня, виділити кошти із бюджету району було проблемою. Тому влада району перевела надані їм державні субвенції на рахунок обласної ради. Потім їх і передали у лікувальний заклад. Це стосується не тільки нас, молодці хлопці. Ми з ними їздили на зустрічі з представниками спілок АТО у Верховну Раду депутатів Сумщини, Верховної Ради.
вони всі прислухались і вже, бачите, залучаються кошти із Липоводолинського району, з Роменського району і з Білопільського. Тобто не один сумський район, ми тільки були першими, ну, завдяки цьому другі районні адміністрації і ради виділяють теж кошти. Це теж плюс. Потребує госпіталь і додаткового обладнання для реанімаційного відділення. Це кисневі концентратори та кардіохірургічні монітори. Їх має бути 6, оскільки відділення розраховане на таку ж кількість хворих. Поки ж доводиться ділити один на всіх. Очільники Сумського району обіцяють підтримати госпіталь у вирішенні і цієї нагальної проблеми. Тоня Бурзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. Другий рік поспіль у Сумах проводить заняття «Школа політичного успіху». Проєкт, ініційований громадським об'єднанням «Батьківщина молода», набирає популярності. Упродовж 2 місяців 40 студентів, яких обрали на конкурсній основі, отримуватимуть знання, які потрібні молодим політикам. Цього разу про цінності та завдання сучасного політикуму говорили з народним депутатом, лідером молодіжного крила «Батьківщини» Іваном Крульком. Цьогоріч в школі політичного успіху немає вільних місць. Бажаючих отримати знання з політології, правил комунікації, інформаційної безпеки організатори обрали на конкурсній основі. В анкеті були питання, чому вони хочуть цього, чому вони хочуть прийняти участь. І, в принципі, ті люди, та молодь, які були готові або хочуть розбудовувати місто, нашу країну, тих, в принципі, амбіційних, молодих, активних ми відбирали. З майже сотні претендентів сумське відділення Всеукраїнського громадського об'єднання «Батьківщина молода» обрало тільки 40. У кожного з учнів школи своя мета. Кожен з нас є громадянином і, як-не-як, ми все одно є частиною політики. Прагнемо цього чи не прагнемо, але наша свідомість, вона нас змушує, тим не менше, робити краще своє місто, краще робити свій район, своє життя. Проєкт «Школа політичного успіху» створено для обговорення актуальних проблем молоді та розвитку її політичної обізнаності. Впродовж квітня-травня учні школи зустрічатимуться з місцевими політиками топ-рівня, експертами різних галузей, народними депутатами, політологами. Цього разу спікером став очільник «Батьківщини молодої» народний депутат Іван Крулько. Мені дуже приємно, що Сумщина – одна з перших, які підняли цю тему і почали проводити свою школу політичного успіху. Ми будемо говорити сьогодні про цінності в політиці, які основні завдання для політика, як він повинен себе вести, коли спілкується і звертається до людей, що він повинен при цьому нести і які речі говорити. І я думаю, що для багатьох людей, можливо, це стане таким мотивуючим стимулом для того, щоб дійсно для себе прийняти рішення, що громадська і політична діяльність – це те, чому варто присвятити життя. Більшу частину зустрічі присвятили діалогу з гостем, запитували і про політичний шлях, особливості депутатства та результативність такої діяльності. Безпосереднє спілкування з політиками дає зрозуміти, наскільки така діяльність цікава і перспективна для молоді, говорять учні школи. Навчаюся на юридичному факультеті і дуже цікавлюся саме політикою. А дякуючи «Батьківщині молоді», яка організувала такий захід, відповідно, і запросила народного депутата України Івана Крулька розповісти про те, що є політика, чим займаються політики, особливо Верховній Раді України, та й на місцевому рівні. Це мене дійсно зацікавило, тому що я бачу своє життя в політиці. Відповідно, хотіла б дізнатися всі тонкощі цієї діяльності, цієї сфери. Дуже радий, що маю змогу почути про тернистий шлях депутатів, про минуле заняття був міський голова, який також розказав, як він досягнув цього статусу, цієї посади. Зараз от Іван Крулько, народний депутат України, тому вважаю за потрібне набувати цих знань і бажаю завершити школу політичного успіху і отримати для себе ті знання, які будуть необхідні для мого подальшого розвитку. От зараз намагаюся стати помічником депутата Сумської міської ради. Швидко визначитися з проблемою, озвучити її та запропонувати варіанти вирішення, а ще бути переконливими в своїх аргументах та знайти порозуміння з різними людьми. Такий план навчання школи політичного успіху на травень місяць. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. Змагання інтелектуалів. У Сумському геріатричному пансіонаті пройшов щорічний обласний турнір із шахів та шашок. Участь взяли ветерани війни та праці, інваліди та люди похилого віку з усієї Сумщини. Деталі у сюжеті.
У Сумському геріатричному пансіонаті проживає майже 200 підопічних. Це ветерани війни, інваліди, люди похилого віку та переселенці. Мають у цьому закладі постійний догляд, медичну та побутову допомогу, харчування, крім того, усі можливості, аби навіть у літньому віці продовжувати активне життя і розвивати творчі таланти. Ми створюємо всі умови для того, щоб люди, які проживають в закладі, себе відчували комфортно і щоб ті нерозкриті таланти, які в них були в житті, можливо, із-за яких там складних життєвих ситуацій, можливо, з яких-то клопотів, турбот, вони розкрилися зараз у нас в пансіонаті. Ми організуємо спортивні змагання «Шашок і шахмат», проводяться на базі пансіонату музичні фестивалі, це «Барви осені», а також проводяться змагання осіб з інвалідністю напередодні Дня інваліда. У пансіонаті кожне свято проходить за участю співочого колективу «Сиві зозулі», дієклуб «Садівник» та інформаційний гурток. Щороку традиційно проходить турнір із шахів та шашок. У кожному закладі області визначають переможця, який бере участь у обласному етапі змагання. Мероприятий дуже багато, всі вони дуже цікаві. Во всім стараюсь участвувати, але нельзя дозволяти здоров'я, як ви знаєте, що возраст своє бере. Ну і от чесно, я участвувала в шашки, позапрошлому году я виграла третє місце. Ну а зараз настільки наплив мужчин, вони в себе знають силу, знають можливості свої, можуть своїм умом пошевелити. Це треба для цього терпіння, треба, звісно, для цього відповідний характер. І в нас бажаючих таких дуже багато. Цьогоріч пані Олександра на турнірі у якості вболівальника. Загалом із Кролевецького, Хтирського, Воронежського, Синівського інтернатів та Сумського пансіонату за перемогу змагатимуться 10 учасників. Такий оце шаховий турнір, який зараз буде проходити, це вже другий тур, дає змогу показати, що люди навіть такого поважного віку мають світлий розум, можуть аналітично мислити, і вони не викинуті з життя. Це спосіб реабілітації, це чудова така можливість знайти себе в цьому житті, навіть якщо ти вже досяг поважного віку, навіть якщо, можливо, хтось тебе списав, люди самі себе не списують з цього життя і залишають активними в ньому. Олена, єдина жінка серед учасників турніру, розповідає, має вроджену ваду серця і вже понад 10 років проживає у Охтирському будинку-інтернаті. Окрім гри у шахи, захоплюється читанням, працює волонтером у бібліотеці. Мені захотілося, я проявила бажання, і щоб показати свій інтернат в лучшу сторону. Тому що я як там зараз працюю, вчуся, хочу показати, що Охтирський будинок-інтернат дуже присутствує і участвує в шахматному турнірі. Кожен учасник зіграє 4 партії. За результатами турніру визначать 2 переможців – по одному з шахів та шашок. Виграли там чемпіонат, тепер будемо грати тут. Будемо розкидувати на перемогу, а там як вийде. Шахмати – це гра, в спорті немає суперників, в спорті є. Спорті не трогають, спорті є суперники. Оцінює гру арбітр міжнародного рівня. Підготовка особливих гравців, говорить, вражає. Вони грають, учасники, з часами. Количество времени, конечно, ограничено, иначе мы можем играть сутками. Это раз. И тот, кто выигрывает партию, получает 1 очко. Если они играют ничью, по полочка получают, и проигрыш 0. Ну а в результате, в конце турнира мы подводим итоги и называем победителей турнира. Перемогу у обох номінаціях цьогоріч здобули представники Кролевецького будинку-інтернату. Невеликі, але практичні подарунки отримали всі учасники змагань. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасіонов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. На все добре, до зустрічі на АТВ.